У Британії створили алкогольний напій, який не викликатиме похмілля. Принаймні, так стверджує його розробник професор Девід Натт. В основі питва – синтетичний спирт, що не шкодить печінці. Британець припускає, його наноалкоголь з'явиться на ринку вже за 5 років. Але до того треба поліпшити смак спиртного та з'ясувати, як воно впливає на інші органи.